Дмитро Мартинюк працює інженером технічного нагляду за будівлями 10 років і вважає, що секрет успіху – це знаходження компромісу з забудовником. Всі члени колективу, які створюють об'єкт будівництва, мають співпрацювати. Не завжди воно так. Корупційна складова при цьому має місце, і саме з нею намагаються боротися у професійному середовищі. Виграються конкурси, тендери. Наприклад, останній ми маємо випадок, обсяг будівельних робіт 12 мільйонів гривень, а виграла фірма ведення технагляду за 1 копійку. Це принципово неможливо. Сьогодні інженери технічного нагляду мають право підпису при здачі об'єкта, власну печатку і при цьому несуть юридичну відповідальність за будь-які недоліки. Кожен з інженерів з технічного нагляду несе таку моральну відповідальність перед підрядником, перед забудовником, перед замовником, тому що ті об'єкти, які сьогодні є, які сьогодні будуються, ремонтуються, реконструюються, це об'єкти або давньої забудови, і треба дійсно їх зберегти в тому стилі, якому є. Або, якщо ми говоримо про нове будівництво, то це конструкції, які абсолютно нового типу. На Вінниччині сертифікати професійної підготовки мають лише 160 інженерів, серед яких і Дмитро Мартинюк. Каже, найважче – долати заангажованість архітектора, а не примхи замовника. Проєктант, як людина, яка контролює з точки зору авторського нагляду, наполягає на конкретному певному матеріалі, то може бути, що це може розглядуватися як лобіювання певної марки. От. Тому тут завжди враховується таке питання, як матеріал. Облдержадміністрація та Вінницький муніципалітет підписали меморандум про співпрацю із гільдією, яка бере на себе зобов'язання захищати своїх членів, проводити їхню атестацію та сертифікацію. Головна мета – всі будівельні об'єкти мають стати надійними та безпечними. Тетяна Матякубова, Олександр Цехмістер, ТНВ.